Допоки ми готували цю програму до ефіру, Анхар Кочнєва готувала втечу. Сьогодні Анхар втекла з полону сирійських терористів. Вона так і не дочекалася допомоги від українського МЗС. Жінка самостійно вибралася з будинку, де її півроку отримували. Піддаючись ризику бути впійманою і негайно вбитою, пройшла 15 кілометрів пішки. Анхар таки врешті дісталася до безпечного місця. Матери, которые имеют детей, поймут меня, так как без нее и у меня не будет жизни, я это знаю. Ця одеситка через журналістів 1+1 звертається до тих, хто вже півроку тримає її дочку в заручниках. Я обращаюсь к тем, кто ее удерживает. У вас тоже есть матери и дети. Не берите грех на душу, отпустите мою дочь, умоляю. Це мама українки Анхар Кочнєвої, яку ще на початку жовтня викрали сирійські бойовики. Крім того, заплакана жінка промовляє і до тих, хто мав би визволяти її дочку з полону. Україна і Росія, спасіть її, поки ніколи не дам. Що робити? Що робити? Що робити? Скажіть. Через тиждень після викрадення в одній із соцмереж викрадачі виклали ось це відео. Мое имя Анхар. Сейчас я нахожусь в городе Хомс. Я прошу украинское и российские посольства и сирийское правительство выполнить то, что требуют похитители. Пізніше викрадачі оголосили дедлайн – 16 грудня 2012 року. І визначилися сумою викупу, який вимагали від України – 50 мільйонів доларів. Йшли дні, Україна мовчала. Сирійські бойовики почали нервувати і пішли на контакт з журналістами 1+1. Ця дівчина довго лишалася з нами, бо ніхто не відповідав на наші звернення, коли ми питали, що нам можуть запропонувати, щоб її випустити. Сирійські викрадачі журналістам скаржились – офіційний Київ їх просто ігнорує. Коли були переговори з українським урядом та посольством України, ті були несерйозними, не виконували обіцянок, нічого не робили, щоб звільнити Анхар. У такій ситуації ми вирішили вбити дівчину. Наші погрози не стосуються громадян України чи Ірану, а тільки урядів, які не роблять нічого, щоб допомогти своїм громадянам. В Міністерстві закордонних справ України перемовини з сирійськими бойовиками по визволенню Анхар Кочнєвої коментують скупо. Нічого конкретного не кажуть. Мовляв, задля безпеки самої ж полонянки. Це дуже делікатне питання, я вкотре на цьому наголошую. Будь-який виток будь-якої інформації може зашкодити перебігу тих контактів, які відбуваються. Відбуваються на рівні різних служб, в тому числі із залученням відповідних компетентних органів України. І доки в МЗС нібито продовжували роботу, час вийшов. Спливають останні години ультиматуму сирійських бойовиків. Вони пообіцяли вбити українку Анхар Кочнєву, якщо за її життя не заплатять 50 мільйонів доларів. В Міністерстві закордонних справ на тему викрадення Кочнєвої вяло спілкуються не тільки з журналістами, але й з самими терористами. Тому терористи і журналісти спілкуються між собою. Наталя Гоменюк в соцмережі Skype списалася з ватажком групи викрадачів Кочнєвої. Оце він читає. Зі мною і з українською стороною, і з усіма спілкується людина з оцим голосом. Викрадачі скаржилися журналістів, що вони вражені байдужістю української влади до своєї ж громадянки. Ті, хто її захопив, так вимагали 50 мільйонів доларів, потім вони говорили про 5 мільйонів, зараз ніби мова йде про 300 тисяч доларів. Результат роботи вітчизняних дипломатів вражає. Українку повинні були вбити вже тричі. Жодних проблисків у переговорах не видно. Міністерство закордонних справ ще раз доводить. Кожен українець за кордоном в небезпеці. Якщо при туристичній подорожі чи діловій поїздці українець втрапляє в халепу, йому не варто розраховувати на допомогу великої європейської держави. Приклади доводять, Україна своїх таки кидає. Сотнями. Молодята Олександр та Марина поїхали у шлюбну подорож до екзотичної Мексики. 25-річного хлопця знайшли мертвим. Його дружину Марину шукають досі. Я тільки можу просити о том, щоб допомогли, щоб розпространились далі, як то пішло слідство. Я не знаю вже. Після цієї історії українці навіть влаштували під дипломатичною установою мітинг, аби змусити чиновників хоч щось робити. На Близькому Сході викрадення іноземців – цілий бізнес. Багато угрупувань, прикриваючись громадянською війною, полюють на заїжджих іноземців, аби за грубі гроші продати їх життя рідним державам. Я приймав участь в похищенні 9 жінок. Ми привозили їх в розположення отряду в здання старого уголовного розшуку, насилували всі групи. Но ми їх не вбивали. Цей чоловік – бойовик сирійської повстанської армії, арештований провладними військами.
Його офіційний Дамаск показує журналістам як приклад бандитизму. Я отримав 1500 лир еженедельно і 1000 лир за кожну воєнну операцію. Ми зупинювали всі проїжджаючі мимо машини. Будь-яка машина, яка не зупинялась, обстрілювалася. Всього нами було обстріляно свише 40 машин. Ну я не знаю, гибли ли там люди или нет. Я получал 3500 лир за каждую атаку. 3500 лир – це всього лиш $50. Вбивають сирійські бойовики за копійки. Чоловік зізнається, що заручники інтуристи – це основне джерело фінансування для діяльності їхньої повстанської армії. Заможні Америка, Британія, Італія починають масштабні операції по спасінню своїх співгромадян. Тільки не Україна. Ось цих американських журналістів звільнили за лічені дні після викрадення. Телевізійники обійшлися легким переляком. Нас тримали із зав'язаними очима. Ми не знали, що відбувається навколо нас. До нас не застосовували фізичної сили, але чинили психологічний тиск. Це просто один із виходів виживання, заробітку. Нічого личного вони не мають другим людям, можна сказати. Просто робота. Його життя коштувало визволителям $160 000. Володимир тепер розуміє психологію викрадачів. 4.5 місяці прожив під дулами автоматів. Люди мали определену ціль, до якої вони стремилися. І глупими, і совершенно безграмотними їх називати. За визволенням українського екіпажу судна «Фаїна» з вересня 2008 по лютий 2009 спостерігала вся країна. Тоді про українських заручників, захоплених сомалійськими піратами, говорили всі. Влаштовувались телешоу, і бажаючих допомогти українським хлопцям було безліч. Про будь-які позитивні рухи в перемовинах відразу ж взнавала вся країна. Надіжда нас не покидала до самого викупу. Показу нас не заплатили. І страхова компанія судновласника врешті заплатила сомалійським піратам $3 200 000. Однак не так за моряків переживала українська сторона, як за вантаж «Фаїни» – повні трюми багатомільйонної військової техніки. А визволення заручників на «Фаїні» для багатьох політиків стало хорошим самопіаром. Тоді, крім військової техніки на десятки мільйонів, було 17 українських заручників. Сьогодні – одна 40-річна жінка. З точки зору піару це не так вже цікаво. Шансів на визволення українськими спецслужбами в неї було не так вже й багато. На щастя, цього разу українка втекла сама і обіцяла вийти на зв'язок та розповісти, як насправді українські дипломати визволяють своїх із полону.